Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І прямо зараз говоримо на таку тему. Дітей та молодь Дніпропетровщини запрошують на марафон з української мови. І про це говоримо з Оленою Федіною, старшою викладачкою кафедри соціально-гуманітарної освіти Дніпровської академії неперервної освіти. Вітаю вас, добрий Олена. День. Що за марафон? Коли відбудеться? Повна назва – це другий відкритий марафон з української мови імені Петра Яцика. Чому уточнюю? Тому що не на усіх сайтах, які розповідають про нього, є ось ця повна його назва. Марафон, як ми знаємо, як можемо подивитись, погуглити, що таке марафон, це подолання великої відстані. Ось саме такою великою відстанню мовленнєвою буде цей конкурс для учнів та студентів, тому що до участі запрошуються учні 3-11 класів та студенти закладів професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти. Якою є мета цього конкурсу, цього проєкту? Це навчити дітей, змотивувати дітей до прагнення вивчення української мови. Сам по собі конкурс не є складним. В тому, що ніхто не буде ставити учням двійки так, за те, що неправильні будуть дані відповіді. Він побудований у 4 етапи, складається з 4 етапів. Кожен етап – це певні виконання певних завдань, про які необхідно звітувати у встановлені терміни. Як взяти участь у цьому конкурсі? Є посилання, вони розміщені і на сайті нашої академії, і взагалі у пошуку «Другий всеукраїнський марафон» можна знайти посилання на Google форму, за допомогою якої залишають учасники заявки. У Google формі обов'язково потрібно вказати електронну адресу, дійсно електронну адресу, тому що саме на неї прийде код, за допомогою якого ми працюємо на платформі Human. Взагалі ось ця інтернет-платформа Human, вона і є головною в цьому конкурсі. Там розміщуватимуться і завдання, і ця ж платформа визначає час, так, терміни усіх 4 етапів. Що цікаво і на що я попросила б звернути увагу усіх бажаючих, так це на те, що за результатами марафону на фініші усіх учасників, які від початку до кінця пройдуть цей марафон, чекатимуть сертифікати так само на їхню електронну адресу. А для учасників, які посядуть перше, друге, третє місця, чекатимуть дипломи, які, особливо зверніть увагу, абітурієнти 22-го року, так, бо при вступі нам важливо якомога більше так, документів, а це все ж таки українська мова, предмет, який мають складати всі, і філологічні спеціальності, і гуманітарії, і технічні, усі. Але те, на що не звернули увагу минулого року, але цього року необхідно, мабуть, це виправити – отримують сертифікати і дипломи лише ті, хто зробив усі, пройшов усі 4 етапи. Що це означає? Якщо після першого або другого етапу учасник не прозвітував, не надіслав звітність так, по своєму завданню, йому не буде доступний наступний етап. І він свою участь припиняє, таким чином його результати анулюються. Чому це важливо? Тому що на ось цій платформі Human можна знайти статистику минулорічну, бо конкурс проводиться вже вдруге. З Дніпропетровської області на участь у конкурсі було зареєстровано 800 осіб, але лише 313 дійшли до фінішу марафону. Тобто хтось здався в когось, якісь, ну, можливо, були дійсно об'єктивні причини, але зараховані результати лише 313 учасників. І, відповідно, так само на цій платформі є статистика за областями України, де, на жаль, Дніпропетровська не увійшла навіть до середини списку, а посіла третє місце з кінця за цим коефіцієнтом, за рейтингом успішності робіт.
Що за 4 етапи? Можна детальніше? Це все ж онлайн, все проходить на сайті? Чи роботи кожного етапу надсилаються на цю платформу? От як от деталізовано? Завдання викладаються на платформі, де відводиться певний час. Вони викладаються, наприклад, там в певну дату, да, з першого, скажімо, числа. Дати ще невідомі, вони будуть трішки згодом. Учневі, учаснику, або учневі, студентові, учаснику надходить на електронну пошту інформація про те, коли, в які дні будуть проведені ось ці етапи, посилання, знову ж таки, на платформу Human, де будуть вони розміщуватись. Учень заходить на цю платформу і там в онлайні, в дистанційному режимі виконує завдання. Що це за завдання? Вони всі з української мови. Їх розробили талановиті вчителі та викладачі під керівництвом Олександра Авраменка, так, наш знаний в Україні філолог та укладач посібників з української мови. Усі вони, ці завдання відповідають абсолютно віковій категорії учасника. Тобто, якщо, наприклад, дитина з 3 класу бере участь в цьому конкурсі, то, звісно, не будуть у неї питати, що таке есе, і не змушуватимуть писати есе. Або там в 6 класі у дитини не буде завдання визначити безсполучникове складне речення, наприклад. Все абсолютно збігається з програмою, з освітньою програмою. Тому усі завдання доступні для дитячого сприйняття, все це вони вчили, і діти, і молодь, на увазі, це весь той матеріал, який вже пройдений. Тобто для кожного класу певні завдання? Так, для кожного класу, для кожної вікової категорії окремі свої завдання. Якщо говорити про перший етап, це тести, або знову ж таки треба щось, ну, який формат саме. На платформі прямо Human, так, тести або ВГД, там, або варіанти відповіді, як це? Це різні завдання. Так само, як, наприклад, на контрольних роботах ми використовуємо так і тестові питання, і завдання з відкритою відповіддю. Але всі вони абсолютно адаптовані під учнів, під учасників, тому складнощів виникнути не повинно. Чим плюс дистанційної форми, дистанційної участі у цьому марафоні, тим, що він не обмежений географічно. Тому з будь-якої точки планети можна пройти цей марафон. До речі, так було і минулого року. І цю інформацію на платформі Human можна переглянути, там є офіційна статистика. Минулого року брали участь не лише з Європи, але й з Америки, з Азії і навіть Африки. Українські діаспори, правильно? Так, так. І сидіть, бо зараз впадете за рейтингом. За рейтингом. Найкращі результати показала Північна Америка з кількістю учасників заявлених, увага, аж один. Зараз навіть взяла з собою деякі цифри. З Азії було представлено 14 учасників. І за рейтингом з цієї країни вони були другими, так, за рейтингом світовим. З Африки 34 учасники, вони на 3-му рейтинговому місці посідають. З Європи, Європа йде наступною, було надіслано робіт і пройшли усі 4 етапи марафону майже 25 тисяч учасників, але все ж таки результат чомусь так найвищий показали інші країни. Тому я вважаю, що, чесно, треба реабілітуватися. Хоча і гордість переповнює, що українці в Північній Америці так добре знають українську мову. Ну, тут от можна з різного боку так подивитися. Щодо складнощів, так, оцих 4 етапів. Який 4-й етап? Там теж формат тест або щось треба заповнити? Поясніть. Усі 4 етапи, вони схожі один на одний, лише різні завдання, так ми отримуємо. Четвертий, чи він 3-й, чи він 4-й, особливого значення немає, вони впорядковані, так, розробниками. Він є фінальним, але тільки тому, що це остання, якби, частина завдання. І за результатами усіх 4
чим це також цікаво, визначається перемога. Якщо здається учаснику, що він погано склав, ну, можна було би краще, так, там перший або другий етап, але все ж таки він його склав, то в нього є можливість реабілітуватись на третьому і четвертому. Тому боятись не треба, це така змога визначити для себе свій рівень володіння українською мовою і отримати все ж таки сертифікат за проходження. Ще дуже важливий аспект, і не лише цього марафону, взагалі будь-якого конкурсу, це психологічна підтримка. Вчителі, які направляють дітей на конкурси, мають розуміти, що особливо останні два роки, коли переважно дистанційно ми займаємось, спілкуємось, не вистачає учням, студентам соціалізації, не вистачає спілкування, і тому ось рівень психічної готовності до конкурсу, бо будь-який конкурс передбачає перемогу і поразку, і буває будь-яке. Тому необхідно підтримувати, цікавитись і направляти. Мені здається, зараз дітей вже зовсім не лякають олімпіади в форматі онлайн, так? Тому для них... Можливо, простіше їм онлайн, тому що не потрібно так віч на віч з екзаменаторами спілкуватись. Але все ж таки ніщо не замінить ось цієї атмосфери, коли ми приходимо на олімпіаду, або навіть коли ми приходимо просто на урок, цієї енергетики, яку ми відчуваємо пальці, які тремтять від вчителя. Так, але ж це незабутнє, з цього і складається наше життя і наше взагалі світорозуміння, світобачення, пізнання себе. А до речі, з приводу часу, чи кожен етап передбачає певне обмеження часу? Так, передбачає обов'язково, про це також буде зазначено. Наприклад, якщо на виконання роботи відводиться 2 години, то це чітко там з 10 до 12, наприклад. Так, часові конкретні вже цифри будуть названі пізніше. Роботи, які будуть здаватися пізніше, вони вже не зараховуються. Все ж таки, часові обмеження так, на виконання вони є. І чому названо так конкурс саме іменем Дмитра Яцика? Петра Яцика. Петра Яцика, вибачте. Це відомий меценат, це наш українець, який у віці 27 років виїхав в Америку і мав, до речі, лише $2 в кишені. Зміг побудувати власний бізнес, спочатку книжковий, він продавав українські книжки в діаспорі, людей на той час багато переселялось так, в Америку, це якраз післявоєнні роки, коли він туди переїхав. Згодом бізнес з виготовлення меблів і так дійшов до банківського. Але протягом усього цього часу кошти, які він мав, він перераховував на розвиток української мови і на друк українських підручників. Так, перша $1000 була перерахована ним на друк української абетки і на розповсюдження, коли ще радянські часи так, україномовних підручників особливо не було. Найбільший внесок, який зробив Петро Яцик, це був $1,000,000. Тому людина, яка прагнула і розвивала українську мову навіть здалеку, з дуже далекого-далеку, його ім'ям, звичайно, і названо цей конкурс. Дивіться, як цікаво виходить. Можливо, така ж доля чекає і минулорічного переможця з Америки, так? Можливо. Це чудово, що навіть ті українці, які за межами своєї батьківщини, вони не забувають мову, вони прагнуть розвивати свою країну, де б вони не були. Бо, як говорять наші люди, всюди, але ж головне не те, де ми є, а те, ким ми є, ким ми залишаємось для своєї батьківщини і, власне, для себе. До якого числа можна подавати заявку на реєстрацію в конкурсі? З 18 жовтня розпочалась, стартувала реєстрація, і триватиме вона до 31 жовтня включно. Ну, тобто до цієї неділі, так? Так, так. Залишається зовсім трохи, але необхідно показати нам гарні результати нашої області, тому що ми маємо 840 закладів освіти в Дніпропетровській області. Тому навіть якщо по одному від закладу, а бажано не по одному, я думаю, що чому ні, багато хто з наших учнів, які є переможцями олімпіад, іманівських конкурсів у нас є, знавці української мови, які можуть показати гарний результат. Тому долучайтесь, будь ласка, і тільки вперед. До речі, щодо української мови, як багато в цьому році нових правил,
такі, про які варто знати учням? Чи будуть ці, от, наприклад, ті ж самі фемінітиви, чи будуть от такі якісь складні та нові завдання на... Чи ми зовсім не розуміємо, які там будуть завдання, бо вони конфіденційні? Вони конфіденційні, так, поки що ми їх не можемо переглянути, але правил за новим українським правописом поки що не передбачено. Ми знаємо, що і на ЗНО їх поки що немає, не включає до ЗНО, і в цьому конкурсі їх так само бути не повинно. Можливо, вам відома практика, коли вчителі в школі запрошують на участь учнів і тим самим їх заохочуючи, наприклад, добре, хорошими оцінками, якщо там за участь, і, ну, якісь додаткові плюси за участь. От саме в класі за оцінки за семестр. Ну, з приводу семестру не можу сказати, але якщо є така можливість, то чому ні? Адже якщо дитина проходить певний конкурс або олімпіаду, все ж таки вона показує певний рівень володіння мовою. І чомусь саме цього учня вчитель обирає. Значить, вчитель керується тим, що учень добре засвоює програму, у нього все вийде. Якщо можлива така мотивація, то чому ні? І ви казали про психологічну, так, складову підтримки дітей. Яка взагалі роль в цьому конкурсі для батьків? По-перше, підтримка психологічна, так? Так. Як батькам, якщо їхня дитина бере участь у цьому конкурсі, підготувати краще учня, ну, своїх дітей? Головне – це підтримка, головне – це зацікавленість. Тобто не кидати на призволяще, а цікавитись тим, що відбувається. Можливо, добрими, лагідними словами мотивувати свою дитину, говорити, там, в мене найкраще, в тебе все вийде. Бо найголовніше для будь-якої дитини – це коли в нього вірять. В перемогу в конкурсі, в написанні диктанту, не знаю, в марафоні справжньому, коли це перегони якісь. Головне – це відчувати, що за тобою стоять люди, які, яким би там не був у тебе результат, вони все одно тебе приймуть, все одно любитимуть, і ти для них будеш найкращим. Дякуємо за таку корисну інформацію, за анонс марафон другого всеукраїнського або національного всеукраїнського марафону з української мови імені Петра Яцика. Що ж, говорили, ще раз повторюсь, про те, що дітей та молодь Дніпропетровщини запрошують на марафон з української мови. Нагадаємо, до цієї неділі заявку треба подати на платформі Human. А в інтернеті є всі дані, вся інформація. З вами була Анна Грабанчук. Побачимось на наступному брифінгу.